Але позитивом, зато позитив. Да, позитивно всі, да, не жаль. Заряджені, позитивно називається заряджені. 165 кг для Кордиша Сергія. А хлопці перепутали, може це по YouTube віду знімай, що камеру, типу, давай. Да, знімай. Так, так і було, да. Санчо, що кнопки не знімай. І глянь, вже побіг нема. Це лізе, це доброта полізла. Це будуть дивитися, да, це все треба серйозно, да. Ну чого, Санчо, молодець. Ти теж менше став жати, всі якісь каліки, слухай, ми в лютому більше жали. Раз, давай, може ти з боку перетримати. Це того разу 27,5 жала сьогодні. Нього вже не пішли, що ти не пожнеєш. Що ж це вчитися? Треба займатися, але ходити, а не... Через раз вийде. 25 вийде, ти не пішли. Так. Жив. Так, Александр Ватюк, я не в Днепр.